ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Смертельне поранення у Львівській області. Застрелили прикордонника. Правоохоронці наразі встановлюють деталі трагедії. Однак відомо, що кулю військовий отримав від зброї іншого прикордонника, коли вони вдвох були у наряді. Підозрюваного наразі допитують. Натомість поранений охоронець кордону після пострілу не прожив і години. Він помер у кареті швидкої допомоги. Керівництвом підрозділу було викликано карету швидкої допомоги, і вона здійснювало транспортування пораненого. На жаль, десь приблизно о 2-й годині він помер. У ДТП на Львівщині постраждало четверо людей. Сьогодні опівночі на трасі Київ-Чоп вантажівка протаранила легковий автомобіль. Як попередньо з'ясували поліцейські, шофер фури не дотримався дистанції на дорозі. Тому коли водій легкового авто загальмував на червоне світло світлофора, він не встиг зупинитися. Троє пасажирів легковика і водій вантажівки травмовані, двох з них шпиталізували. КОПу відкрили кримінальне провадження. Якщо вину шофера доведуть, йому загрожує. Максимальне покарання, яке передбачає санкція цієї статті, це обмеження волі терміном до 3 років. 26 тисяч вакцинованих дітей. Медики підвели підсумок спецоперації проти кору, яка тривала впродовж місяця на Львівщині. За цей час у школах області працювало 66 мобільних бригад. Кабінети щеплень у поліклініках були відчинені і вихідними. Освітяни складали списки невакцинованих школярів і з дозволу батьків фахівці безкоштовно щепили малечу. Медики зауважують, таку кількість дітей без посилених заходів довелось би вакцинувати півроку. Та лікарі не відступають, аби призупинити спалах хвороби, потрібно переконати батьків ще 19 тисяч маленьких мешканців. Лише 500 дітлахів із них мають постійні протипокази до вакцинації. Усім іншим потрібно захистити себе від вірусу кору. Якщо нас реєструвалося на початку року щотижня 500-600 випадків кору, то зараз ми маємо вже 130 випадків реєстрованих, і це, звичайно, величезний вплив вакцинації. Менше 2 тижнів до дня Х. Сподіваємось, ви вже перевірили свої дані в Державному реєстрі виборців і виправили їх за потреби. І вже певно знаєте, з якими документами не вдасться отримати бюлетень на дільниці. Якщо ні, не біда, допоможемо не розгубитись у тонкощах голосування. На черзі нова добірка порад із нашої рубрики «Гід виборця». Минулого тижня ми вже розповіли, чи варто вірити соціологічним опитуванням. Цього разу розкажемо, як проголосувати, якщо ви за кордоном. Занотовуйте. Ви громадянин України, вам є 18, і ви хочете йти на вибори президента. Але так склалося, що 31 березня перебуватимете за кордоном. Бо вже запланували вікенд, приміром, в столиці Австрії – Відні. Що робити? Перед поїздкою ще в Україні маєте подбати, аби вас внесли до списку виборців на закордонній виборчій дільниці. В нашому випадку – у Відні. Перший крок. Відкриваємо сайт Міністерства закордонних справ України. З допомогою стрічки пошуку знаходимо перелік закордонних виборчих дільниць. Серед усіх країн обираємо ту, куди прямуємо. Це Австрія. Бачимо адресу дільниці у Відні. Її локацію і номер занотовуємо. Другий крок. Йдемо до відділу ведення Державного реєстру виборців у тому місті, де ви зареєстровані. Потрібну адресу шукайте ось на цьому сайті. Там пишемо заяву про те, що тимчасово хочемо змінити місце голосування. Вказуємо країну – Австрія і адресу потрібної дільниці у Відні. Не забудьте взяти з собою паспорт і документи, які підтверджують необхідність проголосувати за рубежем. Це може бути службове відрядження, довідка про роботу або навчання у відповідній державі, путівка в санаторій. Зауважте! Документи слід подати до 25 березня 2019 року. Лише особисто і лише в Україні. І повторювати цю процедуру доведеться перед кожним туром виборів. Якщо ви громадянин України і не просто їдете на вікенд до тієї ж Австрії, а мешкаєте там, коли хочете проголосувати, ваші кроки такі. Для початку переконайтеся, що ви перебуваєте в країні на консульському обліку. Якщо так, усе гаразд. Жодних додаткових дій не потрібно. Приходите на дільницю в день виборів і голосуєте. Якщо ж ні, маєте звернутися до консульства чи посольства України, там, де мешкаєте чи перебуваєте. І подати вже знайому нам заяву про зміну виборчої адреси.
До неї додайте копію документа, що посвідчує особу і підтверджує, що ви справді громадянин України. Це може бути закордонний, дипломатичний чи службовий паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України. Наголошуємо, дедлайн до 25 березня 2019 року. І подати заяву слід лише особисто. Надіслати документи поштою, через факс або на електронну скриньку не можна. Коли всі паперові питання владнали, аби віддати свій голос, у день виборів прийдіть на виборчу дільницю за рубежем із закордонним дипломатичним чи службовим паспортом. Отримайте бюлетень і проголосуйте. Як проголосувати українцям, які перебувають в Росії? Ніяк. Дільниці, які діяли на території Російської Федерації, закрили. Їх перенесли до посольств України в Грузії, Казахстані та Фінляндії. На Врецькому перевалі вшанували пам'ять січовиків Карпатської України. Декілька сотень юнаків, а їм було заледве 18, полягли тут 80 років тому від рук польських та угорських армійців. Ентузіасти, які поплатились життям за незалежність держави, хай і короткочасно. Віддати шану бійцям на перевал, які щороку приїхали десятки небайдужих, поклали квіти до символічного хреста і здійняли в повітря національні стяги. За різними даними, на цьому місці загинули майже 600 січовиків. Впродовж 10 років пошуків дослідники віднайшли та перепоховали тут останки 22. За даними істориків, коли передали січовиків, їх спочатку розмістили в казарми, а потім невеликими групами по 5, 7, 10, 20 людей їх розводили в різні частини перевалу, розстрілювали і скидали в ями і присипали землею. Ніколи більше в історії української держави не має бути похідних груп, погано озброєних, які на свій страх і ризик, всупереч навіть волі своєї матерної організації, йшли боронити край. Майбутні Ольжичі і майбутні Шухевичі мають навчатися в Національній академії сухопутних військ, ставати до лав, озброєних до зубів. Площа Двірцева відтепер без традиційного фонтану. Сьогодні робітники розібрали бетонну конструкцію водограю поблизу головного вокзалу. Наразі триває перший етап реконструкції. Уже демонтували дорожні покриття лівої частини площі. Ми влаштовуємо інженерні мережі. Тобто прокладається саме глибока труба – це колектор загальноспланової каналізації. Паралельно влаштовується водопровід. Ну і готуємося зараз перекладати телефонну каналізацію. Колектор є в аварійному стані. Він має глибокі тріщини, отвори витікають, стоки попадають до нас в траншею. Уже 22 березня автомобілістам, зокрема і таксистам, буде не переливки. Онурівці перекриють правий бік Двірцевої. Традиційної парковки біля вокзалу не буде, тож водіям потрібно буде одразу розвертатися і їхати геть, або ж зупинятись на платній автостоянці. Закриють і в'їзд на автостанцію, приміські та міжнародні маршрути змінять локацію для зупинки. Всі міжнародні рейси будуть відправлятися з парковки біля вокзалу. Також будуть відправлятися автобуси і прибувати на Трускавець і Моршин, теж будуть відправлятися з парковки вокзалу. Всі інші автобуси, які зараз курсують до автостанції на Двірцеві, вони будуть перенесені на приміський вокзал. Міський громадський транспорт, маршрутки та трамваї поки курсуватимуть без змін. Натомість задля зменшення потоку людей «Укрзалізниця» запроваджує додаткову зупинку на станції Підзамче. І з 31 березня її виконуватиме 53 потяги. Їм бракує часу і можливостей, щоб подбати про себе. Жінки, берегині багатодітних і малозабезпечених сімей вихідними для них створили справжню казку «Свято Краси». Така подія у Львові відбувається вже вдруге, організовує її благодійний фонд Анни Марії. Відчути себе королевою зголосилося 20 красунь, у кожної з них непроста доля. Надія – багатодітна мама, вдома на неї чекає семеро дітей. Через побутові клопоти часу на манікюр зазвичай немає, а на зачіску чи макіяж і погодження. Тів від надмірної уваги жінка ніяковіє, але зізнається, так приємно відчувати себе привабливою. То дуже тяжко вирватися з дому, бо кожен день треба щось зробити, зварити, попрати. Зробили для нас свято, особливо для мене, бо взагалі макіяж, я ще ніколи не робила макіяж, перший раз в житті. У мене таке. Над новими образами жінок працювали 19 професіоналів, перукарі, візажисти і майстри манікюру. Хочуть ощасливити кожну з героїнь. Вони на це заслуговують, як ніхто інший.
Благодійники кажуть, свято краси стане традиційним, а до його підготовки може долучитися кожен охочий, як гривною, так і власною працею. І ми сьогодні вирішили для них зробити таке справжнє свято, щоб кожна жінка змогла відчути, що вона є красива, що вона є гарна. Бо коли мама щаслива, доглянута, тоді вона може дарувати цю любов і тепло своїм дітям і своїм рідним. 12 годин поезії Шевченка. У Львові вихідними відбувся марафон читання Кобзаря шрифтом Брайля. Незрячі львів'яни разом з учнями спеціалізованої школи-інтернату номер 100 впродовж півдоби декламували вірші. Таким чином зафіксували новий рекорд України. Марафон влаштували у спеціальній бібліотеці імені Шевченка для незрячих. 30 учасників читали улюблені вірші Кобзаря по черзі, кожен по 10-15 хвилин. І так з 9 ранку до 21.00. Для незрячих підготували спеціальні кобзарі, надруковані шрифтом Брайля, вправно перебирали пальцями на папері не лише дорослі, але й дітлахи. Наймолодшому учаснику марафону 10 років, найстаршому – 81. Червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою. Шевченка, ви знаєте, я ще зі школи багато віршів пам'ятаю, і не раз собі я їх повторюю, бо мені дуже подобається сон, і мені 13-й минало, то я його дуже часто читаю. Ну а зараз час новини з соцмереж, і про них розповість Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Христина. Слухай, я знаю, як зекономити на бюджеті будівництва доріг. І як ти собі це уявляєш? Будувати дороги не шириною 3,5 метри, як годиться, а 1 метр. Така автівка ж не поміститься. Зато стільки уваги буде в цій події, дивись. В Румунії урочисто презентували однометрову магістраль. Це оригінальна акція на знак протесту проти поганих доріг в Україні. Місцевому підприємцеві Стефану Мандачі така ситуація набридла. У місті Сушава за власний кошт, а це майже 4,5 тисячі євро, він проклав міні-магістраль. Проїде такою трасою хіба іграшковий автомобіль, і то недалеко. Та місцеві сподіваються, що після цього влада таки візьметься за будівництво шляхів. Їй 15 і вона срібна чемпіонка. Художня гімнастка зі Львова Христина Погранична стала призеркою міжнародного кубка Дерюгіної, який відбувся вихідними у столиці. До фіналу юна чемпіонка прийшла, вразивши суддів виступом з булавами. Щоправда, в останній момент гнучка львів'янка поступилася спортсменці з Грузії, утім посіла почесне друге місце. Все ж це перший старт Христини в дорослій категорії. Пишаємося юною львів'янкою. В Харкові рудий кіт підпрацьовує таксистом. Ось цей милий пухнастик – вірний супутник місцевого водія Олександра. Разом з господарем котик возить клієнтів 2 роки. Мурчика хазяїн знайшов біля шиномонтажу ще кошенятком. Відтоді улюбленець не вилазить з автівки. У дорозі полюбляє сидіти на колінах водія і з вікна ретельно вивчає місцевість. Клієнти рудого таксиста люблять і дають йому навіть гарні чайові. За це улюбленця господар називає чаєм. Це, каже він, на удачу. Молодець-таксист гарно рекламує свій транспортний засіб. Ну а ми продовжимо новини. Любляча мама, турботлива дружина і доглянута леді. Погодьтесь, бути жінкою – справжнє мистецтво. Як усе це встигнути, як знайти, зрозуміти і, головне, навчитись цінувати себе вихідними, розповідали у Львові на всеукраїнському фестивалі «Аніма». Цьогоріч його влаштовують уже в 13 десятки. Найкращих спікерів з України та з-за кордону ділились рецептами краси та успіху. Під час тренінгів та майстер-класів навчали жінок, як підібрати власний стиль, вести бізнес та досягти гармонії в стосунках. Жінка може здобути тут багато знань, як покращити своє життя, як діставати більше задоволення від свого життя, від того, що вона робить, як ставати більш красивою, більш впевненою, більш люблячою себе. Жіночий фестиваль відбувається двічі на рік. Аніма – це простір, у якому поєднали те, що цікавить сучасну жінку, взаємостосунки, теми про успіх та кар'єру, здоров'я і життєвий стиль. Крім того, в межах фестивалю влаштували благодійний аукціон, розіграли серію картин, аби зібрати кошти на операцію хлопчикові Данилку. Ми створюємо фестиваль таким чином, щоб було дуже багато різноманітних тематик. І взаємостосунки з партнерами, стосунки з дітьми, з батьками. Це є і сфера успіху кар'єри, тобто бути успішним в роботі, в кар'єрі своїй і також поєднувати це з сім'єю. Мета фестивалю – це розвиток. Знаєте, є така фраза – неможливо змінити себе за 2 дні чи за день, але можливо змінити хід своїх думок. А через хід своїх думок ми можемо змінити себе, а тоді весь світ.
Музика Баха, що лунає просто неба на площі Ринок у супроводі столітнього органу. Побачити таке можна було лише сьогодні, адже львів'яни відзначали 334 роки від дня народження короля класичної мелодії Йоганна Себастьяна Баха. Нагадати про геніального композитора музиканти Львівської філармонії вирішили гучно. Для містян і туристів влаштували театралізоване музичне дійство «Ми любимо Баха». Прямісінько перед ратушею зробили імпровізовану сцену. Музиканти виконали відомі і, можливо, призабуті класичні мелодії німця, аби вразити глядачів, уперше на площу привезли старовинний орган. А ще організатори кажуть, хотіли показати Баха не лише як серйозного композитора, але й веселого чоловіка, адже впевнені, він мав прекрасне почуття гумору і багато жартував. Тож на музичне свято запросили і двійника композитора. Ich bin Johann Sebastian Bach. Heute in unsere schöne Stadt Lemberg. Я вперше в цій ролі, мені запропонували, але мені подобається. Я взагалі люблю музику Баха, тому що вона дуже актуальна і вона фактично вічна ця музика. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому Західному і на все добре.